Троє представників дільничної комісії номер 110 принесли виборчий бюлетень пенсіонерці Ніні Рудковій. Вдома жінка голосує вперше. Щоб спокій був. Щоб спокій був, тиша була, добрі відносини між людьми були, щоб нам жилося добре і дітям нашим, і внукам. І дітям теж нашим, і внукам. Далі представники дільниці йдуть до подружжя Богдана та Галини Когут. Чоловікові 87 років, жінці 84. Чекали ми, бо не годні. Вже ноги не носять, щоб ми пішли хоч близько виборча дільниці, але ми не можемо піти. Список людей, які голосують вдома, члени дільниці формували за попередніми заявами виборців, каже член 110-ї дільниці Лариса Шупа. Цей список формується на підставі заяв громадянин, які мають довідки, медичні довідки про стан здоров'я, що вони не можуть самостійно прийти на виборчу дільницю і проголосувати. До 8-ї години ми будемо ходити до громадян, щоб вони проголосували. Анастасія Чичко, Юрій Багрій. Новини.